Коли відчиняються двері, ви повільно заходите до зали і проходите і стоїте біля колони з квітами. Останні настанови, тримаючись за руки, наречені Ольга і Роман заходять до весільної зали. Матері стелять молодим рушник, потім пара обмінюється обручками. Він цілує у руку, вона його у щічку. З цієї миті Ольга і Роман – подружжя. Познайомились там через наших друзів. І все чисто якби спонтанно так вийшло. І через місяць ми вже якби зустрічались і. Кохання з першого погляду? Ну таке. Ну, мабуть. Трошки є. Ольга розповідає, разом з Романом 3 роки. Цей день для весілля навмисне не обирали. Одружитися хотіли в одну з субот лютого. Нам не важливо, 29, 28, 27, яка різниця? Головне, щоб разом. Ну, якщо вже високосний рік, то нехай буде 29 лютого, воно не має значення, яка дата. А святкувати будемо і 28-го, і 1-го. Навіщо один день? То будемо 2 дні святкувати. Привітати майбутню родину прийшли їхні батьки і брат Ольги – Олександр зі своєю родиною. Я, звичайно, хвилююсь, бо вона моя сестра, молодша. Але я вважаю, в них все буде добре, вони молодці, вони кохають друг друга. Все буде дуже чудово в них. Батько Романа розповідає, на весілля довго чекали. Коли дізналися, що молоді обрали для нього таку дату, трішки здивувалися. Звичайно, радий, як і кожен батько, що син одружується, що в майбутньому будуть внуки мої. Це знаменна дата, але до 29 лютого ми взагалі не могли якби і підгадати, що таке буде. Зі слів Ольги Добровольської, яка проводила для пари церемонію, весілля 29 лютого пари влаштовують рідко. Хоча зазвичай у суботу одружуються 20-30 пар. 4 роки тому, високосний рік, не було жодної. Потім, якщо взяти ще 4, то була одна пара. Ну, так статистику я проглянула, то потім було у 2008 році було 2 пари. Можемо сказати, що не користується дуже великою популярністю ця дата. На відміну від інших таких дат, які наречені, вичитають в інтернеті десь, напевно, я так думаю, і ажіотаж дійсно, так як було на 20 лютого, на 22 лютого. Уже подружжя Ольга і Роман вважають, дата для початку сімейного життя неважлива. Головне – кохати і бути щасливими. Ольга Гуржій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.